Такий чудовий травень, Маївка храм святий, та боляче дивитись, бо майже він пустий. Ні молоді дитини, стоїть гурток жінок, а скільки злінувались, щоби зробити крок. Ми дуже всі втомились від цих новин війни. А що сказати хлопцям, що думають вони? Їх тисячі воюють за волю, за всіх нас, а я знайти не хочу за них молитви час. А хлопці так чекають на наші молитви, і разом усі просять щодень до храму йти. Цей місяць є Марії, молебень їй співай, молитвою своєю ти теж борониш край. Ніхто нам не поможе, лише Господь з небес. Замало є сказати: Христос воскрес, воскрес. Живої треба віри, не тільки на словах, бо віру видно дуже по наших всіх ділах. Молитва є сильніша за зброю будь-яку, і здатна зупинити навіть цю війну. Бо Київ мали взяти за 3-4 дні, та бачиш, як горять самі у тім вогні. Прости нас, милий Боже, за цю духовну лінь, що мало йдем до храму, не молимось, амінь. На дворі травень місяць, та церква є пуста. Заради тих, хто молиться, подай на мир любов. Такий чудовий травень, Маївка храм святий, та боляче дивитись, бо майже він пустий. Ні молоді дитини, стоїть гурток жінок, а скільки злінувались, щоби зробити крок.